Столичні поліцейські стріляли по машині порушника. Це чи не вперше з початку їхньої роботи. Водій, якому перепало на горіхи, порушував правила дорожнього руху і не пристав на вимогу зупинитися. Коли патрульні перегородили йому дорогу, поїхав просто на них. Зважаючи на це, служивим нічого не залишилося, як відкрити вогонь. Одна з куль поцілила у пасажира машини. Поранення не смертельне, а у водія виявили стан алкогольного сп'яніння. Його та двох його супутників затримали, усі троє із Луганщини. Машина була на волинських номерах. Как бы документы они не могли представить. Они были задержаны. Сейчас открыто два уголовных дела на водителя, так как за сопротивление и на нападение, за нападение на сотрудника. Задержаны все три участника. Сейчас уже будут разбираться следствие с ними.